Трагедія на дорозі. У місті Ічня водій автомобіля ВАЗ-2101 здійснив наїзд на велосипедистку. Для з'ясування обставин дорожньо-транспортної пригоди на місці події працювали група реагування патрульної поліції Ічнянського відділення поліції, слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції та слідчі з розслідування злочинів у сфері транспорту. За інформацією правоохоронців, 38-річний керманич авто здійснив наїзд на жінку, яка рухалася у попутньому напрямку по узбіччю дороги. Від отрималих тілесних ушкоджень потерпіла ічнянська, померла в лікарні. Поліцейські затримали винуватця ДТП, помістили до ізолятора тимчасового тримання. Транспортний засіб вилучено. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого». Наразі правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. В рамках кримінального впровадження призначено ряд експертиз, тривають слідчі дії. Поліція нагадує, що відповідно до правил дорожнього руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи та велосипедисти, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, флікери, це стрічка, наклейка, жилет тощо, або бути в одязі, оздоблювальний світлоповертальними елементами.